Так, товариші, це, що ви дивилися нас, це буде третя, п'ята, шоста, чи яка там серія, хер її знає. Ну, це двіжок вже, виходить, почти в зборі. Все на місці стане тоді, коли заведеться. Маховик, все на місці, воздуха на місці. Слісаря сидять, дивляться, як я знімаю. Держателя. Да, держателя знімаю. Тут ще поставиться кришка вже на місці, все повністю, бо провода оцього треба підсоединити. А потім вже кришку ставити. Мозгів у нас нема. Да, мозги у нас на комбайні залишилися, на чому не на комбайні, на гайкові, блядь. Владимир, вони Так. будуть ті пхати до Ніви такий. Так що оце двигатель ХАЦ. На свою установку, блядь, яка б'є сваї 1000. Тут ще в нас будуть стояти мозги. Ось на цьому мозгі підсунеться солярка. Тут буде стояти у нас НШ прикручується і все. Моторчик должен бути к приміненню. Трубка в трубку. Крутиться ідеально. Клапана працюють, блядь. Одне, що, бляха, ми не забулися поставити, там одне поїбень, блядь, але вона не знає, для чого вона треба, блядь. Не надо. Да. Так що, пацани, дивіться, блядь. лишній- Я лично перший раз бачу, що в двигателі ХАЦ був в інтернеті, блядь. Так що, кому буде інтересно, викладайте свої мнення. Скільки болтів лишилося? Да, болтів у нас взагалі почти не осталося, ключі осталися. Ключів осталося багато. 2 комплекта ключів пішло. Да, 2 комплекти ключів пішло, що там будемо розбиратися завтра, блядь. Уже підбирали болти, вже із Жигуля, ну все підходить, все Армян вже, підходить. блядь, баранчика. Да. Якщо заведеться, ще сказав, блядь, взагалі капітально буде. Виділив нам нахуй 4000 гривень. Да. Оце двигатель ХАЦ. Поставимо на цей, заведемо, а тоді побачите його роботу. Все, пока, до свидання.